Колеги, дозвольте запросити до слова нашого наступного спікера Юрія Несторовича Погорецького, кандидата медичних наук, президента Української асоціації медицини сну, головного лікаря лабораторії сну, лікаря-кардіолога, сомнолога. І доповідь має назву «Кашель як симптом порушення сну та дихання у вісні». Прошу вам слово. Дякую. І так, шановні колеги, сьогодні дуже цікава тема. Дуже вдячний всім платформі і всьому колективу, які підняли цю архіважливу тему, як і з точки зору, хочу поділитися інформацією, з точки зору сомнології. Погляд сомнолога на кашель. Кашель як симптом порушення сну та дихання у вісні. Також приєднуюся до привітань. Квіти наші – це презентація нашого кохання до вас, поваги до вас, хто на фронті, хто в тилу. Ви найкращі в світі. Вітаю вас, шановні наші українські жіночки. Хочу трошки попередити, дати анонс, що 13 березня, як зазвичай, традиційно відмічається Всесвітній день сну. Під лозунгом він буде проходити 13 березня, під лозунгом «Спіть добре, живіть краще». Не забувайте це, не тільки в цей день згадувати про сон, а кожного дня думати про свій сон. І так, історичні події сомнології нагадаю тим, хто чув нас і хто вперше нас чує. Це 58-й рік був відкритий гормон мелатонін, 68 років тому назад. І тільки нещодавно ми почали цінувати, наскільки цей гормон нам потрібний. 17-й рік Нобелівська премія була присуджена за вивчення циркадних ритмів, 18-й рік за вивчення імунітету, 19-й рік за вивчення гіпоксії. Всі три Нобелівських премії підряд практично тісно пов'язані зі здоровим сном. Оновлення та вдосконалення концепції здоров'я серцево-судинної системи Американської кардіологічної асоціації в 2022 році відбулося і доповнено пазлом номер 8 «Здоровий сон» як формування здорового образу життя. Необхідність сприяти здоровому сну в програмах охорони здоров'я в усьому світі. Здоровий сон також є важливою запорукою здоров'я. 17-й рік Нобелівська премія за циркадні ритми, і таким чином сформувалася структура сну. Правильний здоровий сон – це зелена синусоїда, бачите, таких 5-6 циклів заходів за ніч має бути, там, де формується виробництво гормону мелатонін. А сон хропунів апнойщиків з порушеннями дихання у вісні, бачите, червона синусоїда з переривчастим сном, фрагментарним сном, з пробудженими візитами в туалети, до холодильника і так далі. Тому структура здорового сну виглядає слідуючим чином. В 22 лягаємо, в 6:00 підйом. І ловимо свій мелатонін. Цінуємо його, тому що секреція мелатоніну з віком відбувається все менше і менше. Тому цінуємо мелатонін. Далі. Цікавий момент. В 1978 році Крістіан Гельмінау оформив синдром обструктивної апної сну, тому що це буде левова частка, в тому числі нашої тематики по кашлю. Синдром обструктивної апної сну – це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції. При дихальних зусиллях, що зберігається? Оце на сьогоднішню лекцію має дуже важливий момент, бо спрацьовує насос, який висмоктує зі шлунку і викликає виникнення ГЕРГ. Зниженням також рівня кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Гіпоксія та гіпоксемія – головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивної апної сну і при кашлі, хронічному кашлі. Норма 96-98, критичний рівень 92-85 було до ковіду. У пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну в 12 в першій годині ночі можемо зафіксувати і 50, і 30% залишкового кисню. Оце треба зрозуміти. При тяжких формах синдрому обструктивної апної сну може відзначатися 400-500 зупинок на дихання за ніч з загальною тривалістю до 3-4 годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну. Розповсюджений синдром апної. Жінки-чоловіки. Цікава робота. Перша така статистика, дуже цікава. 1993 рік. Террі Янг. Жінки віком від 30 до 60 років на той час мали 18% розповсюдження легкої, середнього і важкого ступеня апної. Чоловіки практично 50%. Так от, прогноз до 2050 року кількість жінок з синдромом обструктивної апної сну можуть збільшитися мінімум вдвоє. Із-за чого?
частіше їм буде проводитися полісомнографічне обстеження, щоб підкреслити це зараз. Жінки трошки втікають від цих, встидаються таких моментів обстеження і признаватися, що у них є хропіння і апноє. Продовження роботи Террі Янга, 97 рік, виявилося за дослідженнями, що 93% жінок і 82% чоловіків з синдромом апної середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Клінічний профіль пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну в кардіологічному стаціонарі. Зверніть увагу, поширення синдрому апної серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, які є частіше всього мультиморбідні, спрямованих на верифікацію діагнозу склала 88,6%. Я починаю, зверніть увагу, з синдрому апної. Зараз ми підійдемо до кашлю. Клінічний приклад пацієнта, який завжди вам приводжу, він мав в своєму в анамнезі хронічний кашель, 43 роки, 140 кг. І ГЕРГ. Самозвернення, виявлено 97 зупинок на годину, пам'ятаєте, навіть була зафіксована 9-секундна пауза на кардіограмі, пульс по кардіограмі, а сатурація була виявлена 50%. Індекс апноя в нього 97 зупинок на годину. Тобто 97 разів на годину йде провокація виникнення ГЕРГ. Зараз поясню, чому це відбувається. І ось відновлення нормального дихання у пацієнта призводить до нормальної сатурації і щезає ГЕРГ протягом декількох днів. Плюс позицію в ліжку підбираємо пацієнту. Це обов'язкове правило при ГЕРГ. Ще одна пацієнтка цікава в нашій практиці, також я вам приводив її приклад, але виділяю з того, зі всіх мультиморбідних діагнозів ГЕРГ, наявність ГЕРГ, який виник на фоні апноя. Ось і перша діагностична ніч у нас. Бачите, кисень навіть зафіксований біля 20%. Порушення ритму страшне. Це був 2015 рік. Вона приїжджала на тому тижні до нас. Юбілейний такий в неї 11 рік нашого знайомства. Без інсульту, без інфаркту, похудавша, практично здорова. Без ГЕРГ, без гіпертонічних кризів і з нормалізацією під контролем цукру. Полісомнографія виявлена 88 зупинок на годину. 88 разів на годину вона мала провокацію і погіршення ГЕРГ. Ось на фоні полісомнографії так ми досягли успіху стабілізації, ліквідації обструктивного центрального апноя і стабілізації сатурації у цієї пацієнтки. Зараз вона значно краще виглядає. Я взяв в неї інтерв'ю на слідуючих передачах, на виступах. Обов'язково розміщу її нову, оновлену за ці 11 років. Хронічний кашель та обструктивна апноя сну в умовах громадської пульмонологічної практики. 2010 рік. Цікаві роботи. Я зустрічав ще там за 5 рік і 2008 рік. Ну, самі свіжі такі цікаві моменти. Нещодавні повідомлення свідчать про зв'язок між хронічним кашлем та обструктивним апноє сну. Існують також докази, що лікування апноє сну може покращити хронічний кашель. Хронічний кашель рахуємо 8 і більше тижнів. Головним висновком цього ретроспективного дослідження був вплив супутньої оцінки та лікування обструктивної апної сну. Про синдром апноя повідомлялося в попередніх звітах про випадки хронічного кашлю та в одній з серії випадків з 4 пацієнтів, у яких кашель виліковувався завдяки лікуванню синдрому апноя. У нашому поточному дослідженні у 44% пацієнтів з хронічним кашлем було виявлено синдром обструктивного апної сну. І після оптимізації терапії нічним позитивним тиском, тобто СІПАПом, відбулося покращення або зникнення кашлю, відзначалося у 93% пацієнтів, оскільки терапія СІПАП синдрому апноя проводилася разом з іншими методами лікування хронічного кашлю. Продовження цієї статті. Незважаючи на це, оцінка синдрому апної при лікуванні хронічного кашлю потребує важливого розгляду, враховуючи зростання кількості повідомлень про покращення кашлю при лікуванні синдрому апноя. Апноя може призвести до або було пов'язане з ГЕРГ,
симптомами астми та скаргами верхніх дихальних шляхів, які лежать в основі патогенної тріади, що призводить до понад 95% хронічного кашлю. Було показано, що синдром апної пов'язаний із запаленням дихальних шляхів, що може сприяти хронічному кашлю. У дослідженні, проведеному у Швеції, кількість пацієнтів із хронічними бронхітичними симптомами, у яких виявили порушення дихання під час сну, становило 14-29%. Інші дослідження пацієнтів з обструктивною апноєю сну показали підвищення рівня оксиду азоту у видихованому вигляді та інших маркерів запалення в аналізах мокротиння. У низки пацієнтів з синдромом обструктивної апної можуть виникати бронхітичні симптоми та демонструвалися гіперреактивність бронхів. Було показано, що лікування синдрому апної покращує інші відомі захворювання дихальних шляхів, особливо астму та хозел. Чи це є результатом зменшення кашлю? Поки що до кінця невідомо. Хронічний кашель. Робота 2013 року. Хронічний кашель та обструктивна апноя сну в пульмонологічній практиці на базі лабораторії сну. Нещодавнє дослідження повідомило про 4 пацієнтів з нез'ясованим хронічним кашлем, у яких було виявлено обструктивну апною сну. Крім того, проспективне дослідження також повідомляло, що зі 108 пацієнтів, направлених до клінік сну з приводу розладів дихання у вісні, 33% мали супутній кашель, що свідчить про зв'язок між хронічним кашлем та синдромом апної. Крім того, в іншому дослідженні повідомлялося, що у 44% пацієнтів з хронічним кашлем спостерігався синдром обструктивної апної сну, у 93% з яких спостерігалося значне покращення кашлю при лікуванні постійним позитивним тиском у дихальних шляхах – СІПАП-терапія. Механізм зв'язку між хронічним кашлем та синдромом апної досі не з'ясований, хоча була запропонована причетність до ГЕРХ – синдрому невралгії слизової оболонки дихальних шляхів та запалення дихальних шляхів. Продовження цієї роботи. Відомо, що ГЕРХ є важливою етіологією хронічного кашлю і очікується вища поширеність ГЕРХ у пацієнтів з обструктивним апноєю сну через значні коливання внутрішнього грудного негативного тиску під час епізодів апної, що посилюють тяжкість ГЕРХ. Кілька досліджень сну, проведених в лабораторіях, повідомили про часту виникнення ГЕРХ у пацієнтів з синдромом апної від 64,7% до 100%. У великому перехресному епідеміологічному дослідженні у пацієнтів з нічним ГЕРХ спостерігалася значно вища частота синдрому апної, ніж у тих, хто не мав нічного ГЕРХ – 16 проти 5%. Було показано, що СІПАП-терапія знижує ГЕРХ у пацієнтів з синдромом апної, що свідчить про тісний зв'язок між ГЕРХ та синдромом обструктивного апної сну. Хронічний кашель та обструктивна апноя сну в пульмонологічній практиці на базі лабораторії сну висновки. Частота хронічного кашлю була значно вищою у пацієнтів з обструктивним апноєю сну. Крім того, лікування за допомогою СІПАП-терапії значно покращило хронічний кашель. Отже, синдром апної може бути фактором, що сприяє його виникненню. Ще одна цікава робота. 15-й рік. Порушення сну та шлунково-кишкові захворювання. Останні дослідження показали, що існує сильний зв'язок між порушеннями сну та шлунково-кишковими захворюваннями. Прозапальні цитокіни, такі як фактор некрозу пухлин, інтерлейкін-1 та інтерлейкін-6, були пов'язані з дисфункцією сну. Зміни в цих цитокінах спостерігалися при деяких шлунково-кишкових захворюваннях, таких як гастроезофагальна рефлюксна хвороба, запальні захворювання кишечника, розлади печінки та колоректальний рак. Гастроентерологам важливо знати про зв'язок між розладами сну та захворюваннями шлунково-кишкового тракту, щоб забезпечити належний догляд за пацієнтом. Також, крім того, подивіться, які цікаві цифри. У пацієнтів з ГЕР часто повідомляють про порушення сну. Приблизно від 10 до 20% людей в Сполучених Штатах скаржаться на щотижневі симптоми ГЕР. Опитування показало, що серед людей, які щотижня відчувають печію, 79% повідомляють про нічні симптоми. Серед них 63% повідомили, що симптоми вплинули на їхню здатність спати. А 40% вважали, що нічна печія погіршила їхню здатність функціонувати наступного дня. Крім того, Янсон
та його колеги провели популяційне дослідження понад 6,5 тисяч пацієнтів в Норвегії і виявили, що ризик симптомів ГЕРГ у пацієнтів з безсонням був у 3 рази більшим, ніж у тих, хто не скаржився на сон. Значна частина пацієнтів з рефлюксом мала ендоскопічні ознаки ерозивного езофагіту – 84%. Дослідження показали, що може існувати зв'язок між обструктивним апноє сну і ГЕРГ. За оцінками ГЕРГ вражає від 58 до 62 пацієнтів з синдромом апноє. Ось така приведена була цікава картинка, пояснюючи, як ГЕРГ впливає на порушення функції сну і як сон порушення сну, таких як апноє, впливає на розвиток ГЕРГ. І зверніть увагу в правому куті знизу, супутній хронічний кашель вказаний або астма. Так само виникає замкнуте коло таких парадоксальних патологічних моментів, тісно пов'язаних в першу чергу порушення сну і ГЕРГ. Гастроізофагальна рефлюксна хвороба та сон. Крім того, література свідчить про зв'язок між ожирінням, оскільки воно пов'язане з підвищеним ризиком ГЕРГ та синдрому апноє. Фішер та його колеги досліджували 30 пацієнтів з патологічним ожирінням, яким проводили баріатричну хірургію. Це дослідження виявило значний зв'язок між підвищеним індексом маси тіла і підвищеним впливом кислоти на стравохід і епізодами ГЕРГ. Крім того, ожиріння активізує появу синдрому апноє. Пам'ятаємо, що при ожирінні розповсюдження синдрому апноє сягає до 98%. Дослідження, проведене Керрітом та його колегами, продемонструвало різке зниження частоти ГЕРГ у пацієнтів з синдромом апноє, які отримували СІПАП-терапію. Ось приклад нашого пацієнта, який я приводжу з гордістю, саме такий ефективний результат на фоні СІПАП-терапії, схуднення склало 122 кг. На початок він мав ГЕРГ, мав кардіологічні проблеми, пульмонологічні проблеми, кашель. І було виявлено синдром обструктивного апноє сну. Кашель ліквідований, ГЕРГ пройшов, і пацієнт на сьогоднішній день щасливий, задоволений, похудавший. І так, хочу поділитися інформацією, що відбулося такого цікавого в сомнології в 2025 році. Відбувся Конгрес Європейського респіраторного товариства в вересні місяці, на якому була представлена доповідь нашого українського сомнолога. І я так сподіваюся, що Крістіан Гелімінау був би дуже радий побачити, як розвивається молода українська сомнологія. Доповідь була Олега Яковенка, це головний лікар лабораторії сну з Луцька. Хронічний рефрактерний кашель як поліморбідна проблема. Слайди надані самим автором. Кашель є одним з найпоширеніших симптомів у пацієнтів, які звертаються за допомогою до спеціалістів первинної медичної допомоги, алергологів, отоларингологів та пульмонологів в усьому світі. 2004 рік. Робота. Хронічний кашель вражає приблизно 12% дорослого населення. 15 рік. Причина хронічного кашлю залишається нез'ясованою у 5-10% випадків пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою. Частина пацієнтів з потенційними захворюваннями з рефрактерним кашлем не піддаються лікуванню. Діагностична дилема. Хронічний кашель є поширеним симптомом, який може бути складним завданням для клініцистів, оскільки лікування основної причини не завжди забезпечує належне полегшення. Очевидна причина може залишатися недосяжною, а сучасні протикашльові засоби мають досить низьку ефективність, небажані побічні ефекти. Хронічний кашель – це нейропатичний розлад, який виникає внаслідок пошкодження нервової системи, спричиненого низкою запальних, інфекційних та алергічних факторів. І ось результати власних досліджень Олега Яковенка. За нашими даними, синдром обструктивного апної сну призводить до 100% ГЕРГ, який є основною причиною хронічного кашлю у пацієнтів з синдромом обструктивного апної сну. Хронічний кашель був присутній у 91,6% пацієнтів з синдромом апної, де хронічний кашель пов'язаний з ГЕРГ у 51,3%. Хронічний кашель пов'язаний з ГЕРГ, астмою та алергічним ринітом у 31,9%. Хронічний кашель пов'язаний з ГЕРГ та палінням у 9,7%. Нами виявлено, що
хронічний кашель є основною патогномонічною ознакою синдрому апної, який не залежить від тяжкості синдрому апної та супутніх алергічних захворювань, таких як алергічний риніт та бронхіальна астма у даної категорії пацієнтів. Є настанова у нас в Україні, Міністерство охорони здоров'я опублікувало в 2015 році. Кашель. Адаптована клінічна настанова, заснована на доказах. Але, на жаль, ні одного слова про полісомнографію і СІПАП-терапію. Тому настав час вносити корективи і правильно відноситися до діагностики і лікування при виявленні пацієнта з хронічним кашлем. І так, продемонструю вам ключовий слайд з цієї лекції, щоб у вас виникла пам'ять, настороженість по питанню ГЕРГ. З'являється ГЕРГ, виявився у пацієнта ГЕРГ. Це паралельно виникає у пацієнта кашель і стоїть третя особа, третій тригер, основний, який запускає цих два попередніх. Це синдром обструктивного апноє сну. Апноє, зупинки дихання при апної створює сильний негативний тиск, вакуум в грудній клітинці, ефект пляшки шампанського відкриття, засмоктує зі шлунку в стравохід, іде кислота. ГЕРГ, апноє викликає ГЕРГ, цей вакуум буквально витягує в міжшлунка у стравохід, провокуючи ГЕРГ, і шлункова кислота досягає гортані та подразнює, викликаючи стійкий кашель. Більше того, ще й може викликати аденотонзилярну недостатність і в діточок, і в дорослих. Тепер слідуючий крок. Зі всім цим можна поборотися. СІПАП-терапія усуває першу причину апної, автоматично знищуючи весь ланцюг наслідків. Ліквідуємо апноє, вдається ліквідувати ГЕРГ і вдається успішно ліквідувати кашель, той, який не піддавався раніше вашій терапії. Нагадую, ще ключовий момент, хто пропустив, не пам'ятає, не знає, цікава робота. СІПАП-терапія пов'язана з довшим життям. Великий метааналіз, опублікований 20.03.25 в журналі Lancet, показав, що у людей з обструктивною апноєю сну використання СІПАП-терапії знижує загальний ризик смерті на 37%, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на 55%. Метааналіз охопив дані понад 1 мільйона пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну, включаючи 30 досліджень, 10 рандомізованих та 20 спостережних реальних досліджень. Чим довше, регулярніше використовується СІПАП, тим вищі показники виживаності. Результат є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумніваються в доцільності СІПАП-терапії. Шановні колеги, до вас звертаюся. Сумніви геть, СІПАП працює. Подивіться, яка колосальна виконана робота. СІПАП-терапія проводиться 9-12 місяців до контрольного обстеження. По молодості, набуваючи свій мелатонін при правильній структурі сну, можна постаратися через 9-12 місяців при похуданні ще обов'язково пацієнта ліквідувати прилад, тобто зняти прилад, відмінити прилад. Це не пожиттєва терапія. Но з віком, після 60+, ми всі одінемо СІПАП. З віком просто все менше і менше мелатоніну, який несе відповідальність за тонус м'язів горлянки, звідки з'являється і апноя, і гіпопноя. Хропіння. Не забуваємо, що сон – це стратегічна зброя. Не забуваємо, що розлади сну серед військових були діагностовані, які приймали участь в бойових подіях, 88,2% суб'єктів. Не забуваємо, які мали коморбідне також безсоння та синдром апної 38,2%. Відповідали діагностичним критеріям обструктивного апної сну, а в 63,6% безсоння. Звертайте на це увагу. Значить, в них також буде спровокований ГЕРГ і можуть бути відстежені хронічний кашель у ваших пацієнтів військових. Зв'язок безсоння та апної у вісні за розгортання бойовими подіями Америка, коли воювала після 11 вересня. Було виявлено, що з 2003 по 2011 роках спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння та синдром обструктивного апноє. Зростання відбулося на 600%. Тому рядом стоїть ГЕРГ, рядом стоїть хронічний кашель. Також у цих військових, які приймали участь в бойових подіях, проведено дослідження по метаболічному синдрому. І так само відстежилося катастрофічне зростання на 607%
метаболічного синдрому. А ми пам'ятаємо, що він тісно пов'язаний з синдромом обструктивної апної сну. В 90 до 98% розповсюдження у пацієнтів з метаболічним синдромом. СИПАП-терапія обов'язково проводиться після проведення полісомнографії, попередньої полісомнографії або скринінгової діагностики. Статеві відмінності у військовослужбовців Сполучених Штатів з безсонням, обструктивною апноєю або коморбідним безсонням та обструктивною апноєю. КАМІСа. Немає різниць, не виявлено було різниці розповсюдження між жінками і чоловіками, військовими. Зверніть на це увагу. Так що розпитуйте військових жінок так само дуже уважно на наявність ГЕРГ і на наявність хронічного кашлю. Коли це співпадає, однозначно зразу ставимо діагноз синдрому обструктивної апної сну і направляємо їх на своєчасне лікування. Діагностика та лікування порушень сну та дихання у вісні. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання у вісні. Дуже важлива деталь. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта та побратимів по бліндажу чи казармі. Наше доповнення української військової сомнології. Не забувайте наше відкриття, це наші пацієнти із ГЕРГом, із хронічним кашлем. Це один із них військовий, другий пенсіонер. Це знаки наявності у пацієнта віддалено можете поставити діагноз важкий ступінь апноя. В такій позі пацієнт, йому комфортніше, є такий шанс, вони шукають позу для виживання вночі і так от налаштовуються прямо перед сном. Це призводить до того, що опускається діафрагма, нібито об'єм легень збільшується принципово. Далі. Нема затікання зі шлунку у стравохід, щелепа відвисає, легше перенести цю ніч. Но це не лікування апної. У цього пацієнта було виявлено синдром обструктивної апної сну, важкий ступінь, ГЕРГ і хронічний кашель. На фоні СИПАП-терапії всі ці моменти були ліквідовані. Скринінгова діагностика, зрозуміло, амбулаторно використовуйте, запрошуємо в гості на навчання, ширше впроваджуйте. І дуже цікаво, що останнім часом, за роки війни, відбулося значне зростання використання цих приладів в амбулаторних режимах. Но все-таки золотим стандартом є полісомнографічне обстеження в лабораторії сну. Не 2 ночі ми робимо, а якщо вдається все зробити за одну ніч, split night. Підбирається СІПАП, і пацієнт набуває собі вдома структуру сну, відновлює виробництво гормону мелатонін і піднімає свій кисень. Культура сну передбачає 7-8 годин сну. Бачите, з 22 по 6 це ключовий момент. Перечитаєте, враховуючи технічні можливості, вже не перший раз ми це демонструємо. Розробляйте свої корекції для сну, свій ритуал відходу до сну. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. І ще раз нагадую наш ключовий слайд сьогоднішньої лекції. Якщо ви виявили у пацієнта ГЕРГ, або у пацієнта з'являється ГЕРГ, значиться рядишком буде з'являтися хронічний кашель. Але головним пусковим механізмом буде всіх цих 2 моментів – це апноя у вісні. Ліквідуємо апноя, ліквідуємо таким чином ГЕРГ і таким чином успішно боремося з хронічним кашлем. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Дякую за увагу. Щиро дякую. Щиро дякую. Юрій Несторович, надзвичайно цікава доповідь. Дякую за саме таку цінну і корисну інформацію з позиції саме сомнолога. Це дійсно корисно і важливо в лікуванні даної проблеми.